10 років тому, розповідає Олена Наумчук, їх сім'я залишилася без даху над головою. Будинок, у якому мешкала родина, повністю згорів. Відтак, аби відновити свою оселю, їм довелося брати позичку в банку. Сума грошей велика була. Доларах, потім банк почав повищати процентну ставку. І всі гроші, виходилося, йшли, навіть процент не гасився. І десь года два назад почали судитися іменно з банком, що вони повищають і повищають ту ставку. І виходить, за це час там, по-моєму, проплати не було. Нині вони знову можуть залишитися без даху над головою та ще й з маленькою дитиною на руках. Через борги перед банком сьогодні родину у примусовому порядку вкотре приїхала виселяти міська виконавча служба. Кажуть, у них навіть є розписка, згідно якої сім'я сама добровільно зобов'язалася звільнити будинок. Ми проводимо виселення з даного будинку згідно виконавчого листа. 22 числа була написана розписка одним із боржників та було складено акт, в якому розписані всі особи та повідомлені про те, що до 26.05 вони виселяються самостійно. 27-го на 10-ту годину відбудеться примусове виселення. Тобто ми сьогодні прибули на 10-ту годину і примусово будемо починати проводити примусове виселення. Та на заваді виселення родини стала громада. Мовляв, у будинку мешкає маленька дитина і викидати її на вулицю незаконно. Захистити права 4-річної рівнянки сусіди попрохали і в міської служби у справах дітей. Остання натомість звернулася із відповідним листом вже до виконавчої служби. Просимо при вчиненні виконавчих дій взяти до уваги, що у будинку проживає малолітня дитина, та не вчиняти будь-яких правочинів щодо цього будинку без попереднього дозволу органів опіки та піклування. Такого дозволу не було. Чітко прописано, що відповідно до законодавства України держава охороняє і захищає права та інтереси дітей під час вчинення правочинів щодо нерухомого майна. Ніхто не має права, навіть якби батьки хотіли, виселити дитину з цієї хати. Втім, представники виконавчої служби запевняють, діють у рамках закону. Дитина у цьому будинку не прописана. В свою чергу, тітка дівчинки розповідає, їм не дозволили цього зробити. Адже усі документи на будинок знаходяться у банку. Сьогодні своє житло спільно з громадою родині все ж таки вдалося відстояти. Сусіди обіцяють і надалі захищати малечу від виселення. Юлія Бублей, Андрій Ниник, випуск новин.